років, хоч з цим ритмом. Старі ворота, що дорожче веде до погибелі, не багато ходять. Пусніті ворота, що дорожче веде до життя і матки, що нагодять її. Старіться вшик проків, що приходить до вас одержі ввечері. Раніки жавуки по їхнім фотах, знаєте їх. Похивав виноград, на тертині збирають, фіг з бодяків. Кожне дерево добре, роль були добрі, дерево зле, роль були лихі. Не може дерево добре родити плод лихого. Ні дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що дробло не родить, зрубиться, того не кидається. Тож по їхніх плодах, знаєте їх. Кожен каже мене, Господи, Господи, від Царства Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Коли прийде мене того дня і скаже, Господи, Господи, хіменяв ви прикували, хіменяв тим демонів ми виганяли, хіменяв тим чудо велике творили, і мовили, що ви тоді, я ніколи знав вас. Їх мене всіх злочинів беззаконня, тож поточно виконую їх. Крім чоловіка розумно, що свій збудував на камені. Коли назлива розсячки, боря знялася на ній, відкинулася і не впав на камені. Коли оснований, що слухається князів, їх не виконує, бо ні чоловіка не бачно, що свій збудував на піску. Стрічки, боря знялася на ній, відкинулася і не впав, велика була руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихо і підкріпляє душу мою, веде мене стежки праведності раді ім'я свого. Коли піду навіть долину смертної тіні, забудь слабити зі мною, твій жезл посуд не заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу провидів моїх ворогів, намастив волею голову, чашу моя то надмір биття. Милість благо буде супроводжувати мене всі дні мого життя, буду тому Господь повік. Нехай буде Отцю все благому хвала, Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава, алілуя, глорі, алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Не віддавайте злом за зло.